А, в натуре. Назад. Я куда в карту. Я хочу сайт. Соломон, брони дать. Я иду, чтобы покрыть. Патроны, независимый. Ты бачишь, он уже самостоятельный. Уже вырез наш пиздюк. Як независимая женщина, нахуй. Чуешь, уже вырез наш пиздюк, уже сам ходить в магазин, диви. Вже не страшно його за хлібом відпускати. Угроза. Хто нам погрожує? Від палаток? А, від цього йдуть. Заберіть метки там, де на броні там валяється. Заберіть метки. Цитаделі. Може летіти будуть навіть. Розсилка з комплектом уже в путі. Десь в сторони цитаделі стріляє, да. Кластерку не попав, даже дав нам кластерку, но не попал. О, бач, зона сюда, нахуй. А я дивіться, що вам приніс. Ача. А, да. Охуєнно. А що? Це погано що? Опа, блядь. Кластерку нам дав. Він під нами тоді. Да? Ні, вони звідти запустили ніби, але це таке, як під нами кинув, да. Раз, два, три, чотири. Беруть вертушку, пацани, вони беруть. Хочуть взяти. Три, чотири, всі на вертушку сідають. Вони... Уже все, ебать! Чотири тяжелых нахуй! Добивайте! Ебать! РПГ, сука, сила, блядь! Вони втікають, повтікали, порісали. Ебать, вони там ахуї, блядь, думаю, ебать! У них ремки були, бать, пидорас, а так засіляли ця команда, нахуй! Патрони треба. Та все, вони відійшли, але можна їх пушнути. О, один тяжкий. О, здох, сука. Да, один валяється. Патрончики достаю. Даю пулі. Це було ржачно, польот такий. Хто подовго? Хто дає пулі? Де? Нема патронів. Машину теж нахуй унічтожу, нахуй. Є, щоб не уїхали гандони. Суки. Біжать, суетяйся. Рано, блядь, копчонка пахне. Пора митися, Соломон, я знаю, така штука є. Треба мити сраки. Скільки вони тих кластерок будуть давати? Вони хочуть війти під кластер? Та ти що, це типа ответка, типа нам, нахуй, вони злі, а ми нам нахуярили нас, нахуй. Обіженки. Плохий позор, не стріляю. Опа, знизу! Зверху ти хотів сказати. А, ні, це зверху, йоба. Точно, я його не побачив, я його не побачив. Так, що наші хлопчики, вони бігають, бачиш? Біжать, штуки, суетяться, їбать. А, зона може до них піти, да? Буде. Пацани, кидайте гроші, треба броня і патрони знову. Бо ми щось на них дуже багато втратимо. Хто зі мною буде забирати? Лінч, кинь ще бабла, чи хтось іде зі мною, візьміть гроші. Бо треба ж два ящика принести. То візьми Лінча бабки. На. Все, погнали. Я рядом з вами. Безпечна зона змістилась. А де ці гоміки, сука? А, ні, ні. О, розпродажа. Давай точки купим, сука. Паша, валять. Зверху, обережно. Дайте гроші, куплю точку. Та там валять зверху, патрони забери, Лінч. Все, я прикриваю. Хорошо. Давай. Забирай. Дай бабки. Даю бронь. Його вже нема. Ой, та скинь там по полторухи нам ти все, ебать. Що до хуя, нахуя скільки, блядь. Забери давай, тут давай, бронь. Забирай. Та купи, дайте гроші, блядь, сейчас не купим ніхуя. Будьте бдительны, возрождения скоро не будет.
Купив три точки, нахуй. Я купив. Я йду, йду. О, заходять, заходять. Суки, вони прийшли сюди, йобаний нахуй, рад. Це цитаделівські? Наверно, блядь. Так, що, де ж, один якийсь? Заєбісь, ми в зоні, ми в охуєнній зоні. Так, ящик з броньою є, патрони взяв хто-небудь? Я... Да, в мене є патрони. Даю патрони. Давай, давай, давай. Дав пішки. Вони ісчезли, все. Йобаний нахуй, рад, блядь. На, блядь. Від палаток, пацани, від палаток тушать мене. Дав по хребту. Бандит, бронь. Беру, беру, беру. Патрони, ти хотів сказати. Бронь не один, я хотів сказати. Во-во, клієнти в нас. Підари, сука. Я ще з броню підкинули? Ні-ні-ні-ні, в мене. Ах ти, підар! Соломон, підніми Соломон, мене. Підніми мене. Соломон, підніми себе. Сука, ёбаний нахуй. Сейчас, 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 ребята. Так, выдаю бронь. Куда по ним нахуй? Всё, блядь. Стреляй. Встречай, туда заходят. Бери бронь. Тяжёлый нахуй. Ща, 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 ща. Ща. Лупим курву. Він стоит за вагончик. Є, є, нокнул, є. Зашибі. Есть, убив, сука. Внизу тяжёлый. Броню розібрали? Це діплохи йобані, сука! Розібрали бронь? Так. Да, дати тобі? Ні, я ж взяв, все добре. Так, вас як там з пулями, з цим всім? Трохи мені є. Мені РПГ іти можна, одну. Даю, шукаю, на, дві. О, красавчик, ібас. Так, я пацани, цитадель, на, нам вже треба рухатись. Мені... Троє, їх троє осталось, а пацани, ні, ми їх будем... троє. Ааа, то вони на цитаделі, навірно. Що, даю провірити, де вони. О, даю точку, точка по нам. Зійді, зійді, зійді посуди на ступеньки. Точка від палаток таке би то летить. Хуй його знає. На магазині, пацани. От хуя. На магазині, так, два не тіпа. Не надо дати йому нахуй. Все, їх вже не зона, закриваємо. Єбасим їх нахуй. Є тяжелий, сука! Дивіться на кришу! Зайшов, зайшов до нас! Шлюха, блядь! Палатки, знизу палатки, бронь, заходить бронь, до нас! Бронь, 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 пацани, бронь! Зайшов до нас! Є команда знищена! А чо ти казав, їх троє, а вже їх п'ятеро, блін? Один остався, один! Що, виходимо, разом! Цель на ліквідацію відмечена. Все, ми знаємо, де він. Девин. А, ну да. Там, де контракт. Ага. Тяжкий, дав тяжкого йому. Ща, суку, порвать. Другий поверх. Всё, нахуй. Дали азік і побігли на магазин купляти своїх корішів, ну не спонували. Тут стопери, воно бачить, що тільки є, тільки від 2, тільки від 3, о, блядь. Нормально.